Добро вулиць, волонтер, учасник війни в Афганістані та АТО, красилівчанин Валерій Лобов із позивним «Ферум» розповів, захищає Україну з перших днів повномасштабного російського вторгнення. Пригадує бій на запорізькому напрямку. Ми якраз тоді штурмували Роботіну 23 серпня. Тоді повісили там прапор, на день прапора, і в ніч на 24, 23 на 24, там прийшлось при штурмі однієї з вулиць, ми вже майже доходили до кінця, попав під обстріл. У серпні 23-го командир роти одного зі штурмових батальйонів, майор Валерій Лобов, отримав множинні травми. Йому розповів, зробили 12 операцій на ногах, частину лівої ампутували і протезували. Зараз військовослужбовець відновлюється в одному з медзакладів Хмельниччини. Говорить лікар, завідувач реабілітаційного відділення Михайло Ступчук. У нього в м'яких тканинах і в кістках правої кінцівки, яка вроді вважається, як зараз здорова, яка є, ну, десь біля 40 дрібних осколків різних по всьому. Ту кінцівку спасали лікарі, наскільки змогли, але вона не опорна повністю, чому і в нас затягнувся термін реабілітації. Зі слів Михайла Ступчука, пацієнт адаптувався до протеза і вчиться ходити знову. Валерій Лобов каже, одужати мотивує бажання бути корисним державі, а ще підтримка сім'ї і побратимів. Я вже звик до протезу, як до своєї ноги. Я вже до нього звертаюся, як до ноги. У реабілітаційному відділенні, зі слів завідувача, приймають до 120 пацієнтів на місяць – військових і цивільних за направленнями від командирів або лікарів. Тут працюють три мультидисциплінарні команди, усі послуги для пацієнтів безкоштовні. Осучаснити відділення, каже, допомогли благодійники. Реабілітаційне відділення відкрите у 2016 році. Спочатку у нас було один зал фізичної терапії, потім з кожним роком ми збільшувалися, апаратуру закуповували, у нас було вже три зали. Місяць назад відкрилось відділення рекавері. І в нас зараз на 52 стаціонарних ліжка. Михайло Ступчук показує реабілітаційну кухню. Наприклад, людина прийшла на милиця, ми піднімаємо на той ріст, де їй буде зручно. Людина може варити їсти, вода є, електрика, різні девайси для хворих, які не працюють нормально рука. Можна, наприклад, ложка фіксується до руки. Заново вчиться писати під час реабілітації воїн з Хмельницького Ігор Казак. У червні минулого року, розповів, під час виконання бойового завдання на Донеччині втратив праву руку. Протез, ну, тренувальний. Протез тренувальний і трошки важкуватий. Трошки незручно, я до нього ще не звик. Фантомний біль турбує. Ще звикаю. Тяжкувато. 17 грудня того року при виході з позиції під час обстрілу присів, пригнувся, потім пригнув, пішла волна із півішки, впав, почув сильну біль у лівій нозі, дійшовши з позиції 2 з чим-то кілометра з побратимами до евакуації. У військового В'ячеслава Банаса з Городка діагностували, розповів, перелом великого мілкової кістки. У залі фізичної терапії він тренує м'язи ніг під наглядом лікаря-інтерна фізичної та реабілітаційної медицини Івана Ткаченка. Пацієнт вже займається нас тривало, є результат, обсяг рухів збільшиться. Він до нас прийшов, пересуваючись за допомогою однієї підлокітної милиці. Зараз він пересувається абсолютно вільно, без милиць. Реабілітація у відділенні, зі слів завідувача, триває 2 тижні, а за потреби здебільшого із травмами спини – до 3 місяців. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.